пан Юрій вже вдруге змушений боротися за те, щоб його кав'ярню не закрили. Розповідає, свого часу начальник відділу культури звернувся до власника кав'ярні з приводу угоди. Тоді її переуклали і чоловікові підняли орендну плату. Проте пан Юрій на це не погоджується і хоче за старим договором утримувати свою кав'ярню у будівлі Мукачівського драматичного театру до 2020 року. До мене звернулося, був начальник відділу культури, що нам треба переукласти угоду. І відповідно від того, що вже були там дії їхні, відповідно, вони мені там перераховували, зробили якусь оцінку без мого відома, без нічого. Вони самі оцінили то і виставили мені відповідно орендну плату. Але я не хочу далі бути. Я хочу, щоб моя дія договору моя закінчилася. Я після закінчення своєї дії договору я вам передаю приміщення відповідно по акту. Напередодні до пана Юрія прийшов начальник управління міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Висловив прохання, щоб той залишив приміщення. Підприємець переказує суть розмови. До мене звернувся пан Гасинець і в усій формі мене попередив, щоб я вивіз своє майно звідси, бо в противному разі вони вивезуть і викинуть це моє майно звідси. По цимбурськи я прошу увезти це все, бо ми, якщо ні, то ми тебе усіх веземо. Які підстави? Що змушує його? Як він? Він від цього мені не пояснив. У травні таким самим чином вже припинила працювати тераса закладу. Ви не можете просто так діяти безправно, тому що це вже є кримінальна справа, якщо ви так зробите. Ви вже від мене так терасу вивезли, я прореагував, там знову направив заяву, подав у відділ міліції. Чоловік вирішив через ЗМІ звернутися до чиновників та сподівається, що вони спільно зможуть знайти вирішення ситуації, яке влаштує всіх.